Усім привіт! Сьогодні, друзі, мова піде про міжнародний аеропорт імені Штефана Великого. Це найменший аеропорт, який я бачила, і знаходиться він на відстані 12 кілометрів від міста Сучава у Румунії. Ну от, під'їжджаємо. Давайте зайдемо разом. Праворуч від центрального входу знаходяться стійки для реєстрації. Як бачите, їх зовсім небагато. Прямо за склом знаходиться зал, де перевіряють ваші речі. А ліворуч – паспортний контроль. На вході до аеропорту всього декілька лавок крісел для очікуючих літак. Перед входом до аеропорту знаходиться невеличке кафе. Тут можна придбати різні напої, звичайно, каву, морозиво і поїсти щось більш поживне. Але пам'ятайте, що о 20:00 кафе зачиняється. Так само зачиняється, як бачите, і невеличка кав'ярня з сендвічами у самому приміщенні аеропорту. Якщо ви чекатимете літак вночі, то каву або воду можете придбати в автоматах, що знаходяться при вході ліворуч. Пройшовши паспортний контроль, ви опиняєтеся у більшому залі. Тут навіть є скромний дюті-фрі. Також, як бачите, є пару кафе і магазин, де можна придбати все, що необхідно вам в дорогу. Перед посадкою у літак всі збираються в одному приміщенні. До літака йдемо пішки. Звідси літають на Кіпр, в Італію, Нідерланди, Німеччину, Францію, Туреччину, Грецію, Велику Британію і у столицю Румунії – Бухарест. Тепер давайте подивимося, що нас чекає при поверненні. Так само з літака проходимо пішки. Буквально пару хвилин, і ось уже паспортний контроль. Ще два кроки, і можна отримати багаж. Я б назвала цей аеропорт мініатюрним, але по-сімейному затишним. У цьому невеличкому аеропорті ви ніколи не заблукаєте. І це велика перевага. Тож подорожуйте сміливо!